Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Тринькало. І секундочку вашого часу, буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите лайк цьому відео. Оскільки ви знаєте, як важко розвивається українськомовний YouTube, тому якщо тобі не важко, підтримай, мені буде дуже приємно. А для тебе я сьогодні підготував ось такий сайт, який дає змогу заробляти гроші за прослуховування музики. Мені здавалося, що це досить таки крута концепція і можливість заробітку. Я ще сам, по суті, не розібрався на цьому сайті, але тільки встиг зареєструватися. Отак вітає нас перша сторінка сайту. Не знаю, наскільки все тут прозоро і чесно, але концепт, кажу, дуже крутий. То деньги за прослушання музики – це круто і легко. Валюта тут, зараз я вам продемонструю. Можна подивитися відеоролик, який розкаже більш детально, що про цей сайт. Але коротко я вам продемонструю. Тобто тут є платіжні системи, які співпрацюють з цим сайтом. Давайте зайдемо в кабінет. От тут пише 276 користувачів онлайн. Скільки прослухано треків і скільки виплачено, тобто 44 тисячі доларів. Досить непогана сума. Заходимо в кабінет. І так, в кабінеті зустрічає нас така класична, хто пам'ятає, касета і баланс. Тобто за прослуховування треків нам буде платитися, зараз мій тарифний план, ось така сума, 0,03 грам. Грам – це місцева валюта, вона еквівалентна долару. Тобто це центи, можна вважати. І в день нам стає доступно 25 треків для прослуховування. Для того, щоб почати заробляти гроші, потрібно нажати просто play. Можна скрутити музику на мінімум, і все, трек пішов прослуховуватися. В кінці потрібно оцінити трек, ставити лайк або дизлайк. Після кожного треку потрібно вводити капчу, але щоб її не вводити, можна зайти в автоплеєр і підключити функцію автоплеєр. Це коштує 10 грам, тобто 10 доларів. Ці гроші, звичайно, можна заробити на самому прослуховуванні музики, або поповнити баланс і не чекати, поки заробляться ці гроші. Тому вирішувати вам. Давайте йдемо назад. І так, що у нас тут ще цікаво? Подивимося, рекламувати трек. Тобто, якщо ви музикант, ви можете загружати свою музику на цей сайт, оплачувати за прослуховування, і ваші треки будуть тут крутитися, і їх будуть слухати різні люди. Від початку і до кінця. І так, ми бачимо, одні сутки, 4 грами. Не знаю, скільки для автора дає прослуховування, така можливість, 4 долари, тобто. Бачимо, наприклад, за 30 суток 100 доларів, виходить. Ну, я думаю, що доволі таке непогане буде прослуховування, оскільки велика аудиторія тут. Ось такі тарифні плани. Як збільшити? Тобто, можна збільшити поступово свій заробіток. Тобто, бачимо, зараз в мене категорія «Улічний музикант». Тобто, я отримую за прослуховування одного трека ось таку суму. Потім піаніст, скрипач, гітаріст, барабанщик. Бачимо, що платили 10 центів за прослуховування одного трека, треба досягнути рівня музикант. Тобто,
10 центів в день ми будемо заробляти 2,5 долари. Але щоб активувати цей тарифний план або відкрити цю категорію, потрібно не потрібно відкривати всі поступи, а потрібно просто активувати ту категорію, яку ви хочете зразу. Ну, можна поступово, можна зразу відкрити максимально, наприклад, бог музикальної індустрії, 8,5 доларів. І зараз я порахую, скільки це буде в день. В день це 212 доларів ви будете заробляти на прослуховуванні 25 треків. Але для цього потрібно заплатити 7,5 тисяч доларів, щоб активувати цей тарифний план. От. А щоб отримати 10 центів, 2,5 доларів, це потрібно 75 доларів. Тим самим я кажу, що для того, щоб активувати цей тарифний план, не обов'язково поповнювати баланс, а достатньо всього-навсього кожен день заходити прослуховувати і заробляти гроші, і можна самому заробити кошти на цьому сайті, щоб відкрити новий тарифний план. Не знаю, наскільки робоча схема і наскільки вона працює. Протестую, якщо би в разі вона була якась пальона, то я дам свій відгук. А хто з вас буде тестувати і буде пробувати виводити гроші, пишіть у коментарях до відео, мені самому цікаво. Хто, можливо, вже хтось стикався з цим сайтом, працював, заробляв, виводив гроші. Якщо ви знаєте, пишіть у коментарях. Буде цікаво послухати ваш досвід. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, друзі. Пока!